Друзі, всім великий привіт! Вітаю вас на своєму каналі і запрошую в своє нове відео. Якщо ви ще не підписані, обов'язково підписуйтесь, ставте лайк, пишіть свої коментарі. Мені буде дуже цікаво почитати ваші думки, ваші якісь пропозиції, можливо, і в загальному буде дуже цікаво і приємно з вами товаришувати. А сьогоднішнє відео розпочинаю з нашої погоди. У нас ще лежить сніг, на день він уже починає топитись, тому що температура 0 градусів, але через ніч і вранці ще мінус. До речі, вітаю вас з першими днями весни. Бажаю, щоб наша Україна все-таки перемогла, тому що, як в народі кажуть, весна бореться зимою, отже, зима – це наш ворог, весна – це наша Україна, це наш народ. І я думаю, що все-таки прийде цей час, коли наша Україна переможе, коли ми досягнемо своєї мети, коли наші дітки вільно будуть могли бігати всюди, бавитись, будуть могли ходити собі вільно, спокійно в нашій Україні. Дуже чекаю, коли вже звільниться наша Україна від цієї зими, від цієї завірюхи. Ось, тому що дійсно, можна так сказати, зима – це ворог, він не дозволяє відпустити нашу Україну, але все одно ми знаємо, що весна прийде, що весна переможе зиму, тому дуже я чекаю ось на цю перемогу. Я думаю, не тільки я, звичайно, що всі ми чекаємо на цю перемогу і обов'язково вона до нас прийде. Якийсь кінець цьому всьому повинен бути і, звичайно, що весна переможе. Ось, і, звичайно, дуже сумна така ситуація з цією війною. Я розумію, що кожна людина переживає, можливо, вже кожна людина призвичайла. І кожна людина це знає, що невідомо, що кожен день чекати, але думаю, що люди стали все-таки сміливішими. Люди вже більше призвичайлись до тієї війни, а в цьому плані, що коли війна лише починається, ніхто не знає, що і до чого, тому що люди з цим не стикались. Наша Україна – це мирна держава, яка ніколи не воювала з жодною країною світу, порівняно з Росією, яка воювала вже не з однією країною світу. Тому не можна зараз сказати, що Росія – це мирна держава, як це стверджують на їхній території, тому що якщо б це так було, то б Росія не брала участі в війнах не лише з Україною, але з іншими державами світу. Ми можемо ознайомитися з історією і подивитись. Тому ми мирна держава, молода держава, яка ще не брала ніколи участі з жодною державою світу в війні. І люди, звичайно, ще на початку не знали, що це відбувається, але чим далі ось час йде, люди більше призвичаюються, більше розуміють, більше уже не то, що розуміють, вони стають мудрішими, розумнішими. Тобто людина більше набирається досвіду ось в цій сфері, такій не зовсім приємній сфері, можна так легко сказати. Ось тому думаю, що все одно люди вже не так бояться, як боялись на початку, вони вже привикли, вони знають, що робити. Я знаю, що дуже багато жертв є на нашій Україні, багато жертвують наші українські сини своїм життям, щоб визволити, але завдяки їм ми можемо жити спокійно. Ми повинні дякувати Богу за своє життя, тому що за наше життя, яке ми зараз маємо, хтось положив своє життя, тому ми повинні зараз шанувати своє життя, життя своїх діточок, так, тому що за наше життя, за життя наших діточок, наших майбутніх поколінь уже положив хтось своє життя, тому не можна так ось байдуже ставитись також до смертей українських, які вже дуже багато полягли, так, але підтримувати тих батьків, які дійсно втратили своїх діточок маленьких, і завдяки цим їхнім діточкам наші діти можуть жити в миру, спокої, ось, і далі продовжувати майбутнє. Тож, дорогі мої земляки, я дуже надіюсь разом з вами, що ця весна принесе нам все-таки відродження нашої України, що наша Україна стане на ноги, хоча вона все одно стоїть, вона не поступається, вона не клякає, не лягає, вона сміливо стоїть перед ворогом і вона не похилиться. Ось, і дуже чекаю на те, що буде таке перемога з нашою Україною, інакше бути просто не може. Наші українці вже довели і собі, і всьому українському народу, також у всьому світу, що ми найсильніші, що нас не перебороти, що ми стоїмо, що в нас є солідарність, ми один за одного і ми не поступаємось. Ми,
як би не було, ми не здаємося, ми стоїмо на своєму. Ми не здаємося, ми ще більше і більше починаємо розвиватись, більше показуємо свою українську мову. Хочемо її донести до всього світу, щоб вона також розвивалася. І з початком війни у нас настільки почав розвиватись Ютуб і розвиватись інтернет український, що він так не розвивався ще до війни, до початку війни. Розумієте, настільки Україна стала міцнішою, щоб себе показати. Ми знаємо, що в теперішній час люди великий відсоток свого часу проводять в інтернеті, і лише через інтернет ми можемо зараз передати через новини. Ось, ну все в інтернеті, так. Це є наша ось така найвища ланка спілкування, можна так казати, навіть не так телефон, як інтернет. І через цей інтернет Україна може також себе показати, вона може передати, що вона далі живе, що вона не померла, що люди ще більше почали розвиватись, більше почали відгукуватись, говорити і не мовчати. Розпочинаю відео зі сніданку, і на сніданок буду готувати омлет зі сосисками. Думаю, що багато хто з вас готував вже омлет з начинками, омлет з сосисками, тому нічого особливого і нового сьогодні не показую вам. Сосиски нарізаю на невеличкі частинки, обсмажую їх до такого золотистого кольору, можна сказати, і потім уже додаю взбиті яйця, точніше омлет. Все добре підсмажуємо, підсолюємо, даємо перець і все, сніданок готовий, зверху посипаю зеленню. Переважно вранці ми п'ємо каву, але сьогодні будемо пити 3 в одному, тому ще до омлету зробила 3 в одному. Для крестянка готую кашу і розморожу йому фрукти, лохину і клубніку. Заморожували ми самі, це наші домашні фрукти, тому протягом зими я йому завжди розморожую до каші, даю не завжди, часом даю йому і муси, часом даю банани, ківі. Ось різні такі фрукти, йому краще так їсться, воно більш кольорове і більше дитина на це дивиться, більше йому якось це подобається і краще він їсть. Тому стараюся йому різні фрукти ось давати. Одразу після сніданку сину йду на прогулянку, тому що вранці лежить ще сніг, а пізніше він вже починає топитись в день, тому що виходить сонечко і температура 0 градусів, тому все топиться. Ось і немає як їхати на санках по дорозі, тому вирішила з ним пройтись вранці, поки є ще такий приморозок, можна сказати, ще падає сніг, досить багато снігу ще лежить, гарна зима. І самі хочеться просто навіть йти ось і походити по цьому снігу, послухати, як він репить, хочеться відчути ось цю зиму, тому що на протязі 3 місяців зими в нас майже тієї зими не було, тому що не було снігу, тому хочеться зараз порадуватись. Ну і що там говорити про мене, синові подобається більше навіть, ніж мені, дуже він тішився тим снігом, ще його також з гірки тут трошки покатала, тому що ми були на іншій гірці, а тут уже біля дому недалеко, хоча ця гірка не зовсім така добра, але яка є. Добре, що санки їхали і крестянкові дуже подобалось. Багато снігу ще лежить на деревах, також вам зняла ось цю красу, яка є на деревах, сніг гарно падає, ну дуже гарно. Не могла я намилуватися цим снігом, дерева просто шикарні. Неможливо просто передати словами, наскільки мені приносить радість ось цей сніг, наскільки він гарно виглядає на деревах або на плотах, ось на сітках, коли це все замете снігом. Ну супер, просто не можу вам передати словами, наскільки мені це подобається. Коли я була маленькою, ми проживали в селі, і пам'ятаю, що в нас були такі зими з такими завірюхами. Це було настільки гарно. І до тих пір мені ось пам'ятається, які у нас були зими, і мені це приносить велику радість, коли нападає дуже багато снігу, є ось такий мороз, або є добрий мороз, і звідти сонечко, сніг весь блистить як золото. Це просто мої ось такі спогади з дитинства. З балкону вирішила також скинути сніг. Дехто з людей скидає кожного дня, коли сніг нападає. Тут уже 3 дні падав сніг. У нас на балконі ось стільки його назбиралось, вирішила все-таки його звідси скинути, тому що потім, коли він тане,
Йдеш і все тобі просто лиється на голову, не капає, лиється, тому краще вирішила це все поприбирати звідси, щоб тут був уже порядок також на балконі. І, чесно кажучи, у мене тут зайняло півгодини на балконі, щоб цей сніг на них здати, а вже внизу я, напевно, годину, а може й більше цей сніг носила. На протязі тижня, коли падав сніг, нам кожного ранку доводилось його відгортати, і це досить було багато снігом, коли чоловік йшов вранці на роботу, потрібно було відгорнути сніг, щоб виїхати машиною. Тому ми вдвоє вранці перед 6-ю годиною ще стояли, відгортали цей сніг. А ввечері наш сусід майже кожного вечора або в день міг приїхати і також трактором відгорнути сніг. Це його трактор, і дуже добре, що він так допомагає. Ось люди, які мають такі довші дороги при будинках і потрібно довго відгортати сніг, так то він заїжджав туди і просто відгортав. Дуже ми вдячні також цьому сусідові, тому що вручну це займає більше години. Ось, щоб відгорнути з обох сторін сніг, тому ми дуже вдячні, що він нам також приїжджав і допомагав відгортати цей сніг. Тож, після того, коли я навела порядок вже на вулиці, повідгортали ми сніг, потрібно мені зайняти також домашніми справами, буду зараз, ось, прасую зараз, будемо також готувати сьогодні обід, прибирати. Також покажу вам, що ми знову купили пелет, напевно, кожен другий місяць взимку потрібно купувати пелет, тому що він у нас швидко йде, дім великий і пелету потрібно досить багато. Коли ми поставили п'єт, подумала я, що нам приблизно на дім буде потрібно 6-8 тонн пелету. Це залежно, звичайно, від зими, наскільки холодна зима, та як зима не була такою холодною, не було таких морозів, то ми, звичайно, цілодобово не палили. П'єт у нас палився 12 годин, можливо, на добу. Ось 14 найбільше, напевно, було, тому що дійсно не потребували, достатньо було тепло, тому не потрібно так багато палити. І, звичайно, хочеться економити, тому що ціни досить високі і не можеш собі так дозволяти, щоб міг розкидатись всім направо і наліво, тому стараємось трошки економити. Ось, але ціни дійсно досить високі, особливо на світло, ми дуже багато платимо за світло, тому вже вам говорила, що будемо, напевно, встановлювати ті сонячні панелі, сонячні батареї, щоб просто була трошки економія. Хоча сонячні батареї, вони також не дешеві, але все рівно за якісь роки вернуться ось ті кошти, які ти вкладаєш в ті сонячні батареї. Знову у нас з'явився пелет. Купив чоловік ще одну тонну пелету. Ось в тих жовтих мішках у нас був ще пелет, ось тільки нас залишилось. Ось, ну, звичайно, ще туди далі до стіни. І плюс ось це все ми з чоловіком поносили, все сюди виложили, ще одну тонну, і вже звідси брали, щоб засипати ось цей пелет до нашого котла. Тож ми маємо трошки вже запасу цього пелету. Немає за дуже так місця, щоб кудись його поставити. Можна би було замовляти по 2 тонни, щоб було більше, і так часто не замовляти. Але, на жаль, немає стільки місця, куди його положити. Тому поки що маємо, думаємо, що буде нам ще з весною. Стараємось також не витрачати його дуже. Ну, звичайно, щоб і вдома було тепленько, ну і щоб просто він даремно не палився. Тому дуже за цим слідкуємо, регулюємо це все, температури, також години опалення котла, щоб це все даремно не палилось. Щоб була якась і економія, ну і, звичайно, щоб було тепленько. Потрібно стежити ось за цим і регулювати. Тож, пелет поки що маємо. Вирішила досипати ще пелет, тому що його вже там мало. І в загальному стараюся, якщо сходжу вниз, то стараюсь досипати по 1-2 мішки, якщо там не вистачає. В загальному там поміщається 8 мішків, просто щоб на один раз не було стільки ось засипати цих мішків. Ну, але сьогодні, як я подивилась, що пелет швиденько вже у нас пішов, тому вирішила засипати 7 мішків, якщо я не помиляюсь, засипала сюди. І вже буде на якийсь час.
Одразу принесла пилосос і попилососила біля п'єсу, тому що все одно, коли засипається палет, з цих мішків висипається, можна так сказати, крихти дерева. І тому вирішила одразу поприбирати, потрібно або замітати, або пилососити. Ну і потрібно мені було вже попилососити сходи, тому вирішила одразу і попилососити всі килими на своїх сходах. Машинкою ми їздили з Крістянком, дуже багато завжди піску тут збирається, різної землі, тому вирішила також попилососити, ось щоб вона була вже чистенька. І зараз показую вам вареники, вони в мене заморожені, вирішила їх приготувати чоловікові до роботи. Тобто чоловік завтра буде йти до роботи і буде мати до роботи вже вареники, а на сьогодні я буду готувати вже інший обід. До вареники завжди нарізаю цибульку і нарізаю бекон. Мій чоловік любить вареники з беконом і з цибулькою. А я можу їсти вареники або з смаженою цибулею, або зі сметаною, або можна підсмажити цибульку разом зі сметаною. На обід готую салат з квашеної капусти, картоплю варену, посмажу печінку і суп у мене сьогодні капусняк. Отже, починаю з салату. Порізала я квашену капусту, перед тим переполоскала її два рази, щоб вона не була досить такою кислою. Нарізаю до капусти дуже дрібненьку цибульку, натираю моркву ось на такі дрібненькі терці, додаю яблуко і буду заправляти яблучний оцет, сіль і трошки цукру. Перемішуємо і салат готовий. Печінку готую для чоловіка, тому що я печінку не люблю. Може інколи її з'їсти, але це дуже рідко, це один раз, не знаю на скільки років. В загальному вона мені не подобається із-за того, що в неї такий специфічний запах. Звичайно, що вона всю ніч у мене вимочувалась, але все рівно залишається запах, тому печінки особисто я не люблю. Якщо готую печінку, то її їсть чоловік. Вирішила печінку приготувати з цибулькою. Пам'ятаю, коли я працювала ще в закладі харчування, у нас була така страва і вона дуже апетитно виглядала. Хоча я печінки не люблю, але дійсно вигляд у неї був дуже апетитний, тому вирішила теж так і приготувати її. Відварилась картопелька, у мене її небагато, лише для чоловіка, то печінки, що він мав. І печінку я обкатала в миті, обсмажую з обох сторін до золотистого кольору на великій температурі. І потім, коли обсмажується цибулька до золотистого кольору, додаю печінку і ще кілька хвилинок обсмажую разом. Далі готую капусняк, ця капуста квашена, яка в мене залишилась, трішки дала до салату і трішки залишила до супу. Буду відварювати в мультиварці скороварці, тому що капуста тут швидше вариться і вона набагато м'якша, ніж буде готуватись на плиті. Вона буде довго готуватись і буде така твердувата. Ну, мені краще і зручніше готувати в мультиварці скороварці, тут вона швидше готується. Можна поставити собі час і з текстурою, наскільки ти м'яку хочеш чи тверду хочеш, і все добре приготується. Тому поставила на 40 хвилин і текстура м'якенька, що була. І окремо каструльці відварюю картопельку до капусняка. Картопельку блендую, додаю капусту відварену, також цибульку, приправи, це перець пахучий горошком, сіль, перець. Можу додати ще приправу до капусти, до капусняку, ну в загальному ось приправу до капусти і лавровий листочок. І все, ще даю поготуватись кілька хвилин і готовий суп. Буду з вами прощатись, бажаю вам мирного неба над головою, міцного здоров'ячка, нехай Господь вас береже, а ми з вами зустрінемось уже в наступному відео. Не забудьте підписатись на канал, буду вам за це дуже вдячна. Па-па!